Як приємно, коли тебе хтось так чекає. Ти мене чекаєш, скажи. Ти мене чекаєш? Ти мене чекаєш? Іди сюди, чудо. Іди сюди. Іди сюди. А спочатку що? Обнімасечки. Обнімасечки, мої кичуні. Обнімасечки, мої кичуні. Іди сюди. Іди. Цюха. Іди. Маська, іди. Іди, Тома дасть. Іди. Іди сюди. Іди, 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 іди. І хочеш їсти? Почекай. Почекай. На, іди сюди. Так пахне. Сам би їв. Так, на, бери їж. От люблю я тебе, моя кицька. Ти мене знаєш, да? Моя дівчинка. Я тебе ніяк не назву. Як тебе звати, скажи? Як ми тебе назвемо? Бузина? Ти тут біля бузини знімалася. Українська така назва. Бузина. Да? Маленька моя. Моя дівчинка. Моя красавиця. Все, їж. Їж, Тома, це поприбираєш зараз. Все, їж. Все. Пока-пока.